Всім привіт, друзі. Покажу зараз світлофільтри. Вам кожен як виглядає з двох сторін, хорошої якості. От. Кому потрібен будь-який, одна штука, звертайтесь. Можу відправити одну штуку Моніка. Так. Значить, з фокусом показую кожен. Це в нас UFS 1, ультрафіолетове скло 1. Так, напевно буду так. Зразу на прозорість показувати, щоб ви бачили. Так, от. Прозорість така. UFS 1, далі наступне UFS 5, далі UFS 2. Наступне UFS 6, UFS 8, FS1 фіолетове скло. Так, FS6. FS7. СС-6, синє скло. Далі СС-2. Так, СС-4. Так, так дійсно написано СС-4, далі СС-13. Так, далі СС-1. СС-5. СС-15. СС-8.
це у нас все здивить. Це 9 написано. СС 14. СС 11. Так, СЗС 17. Ось таке. Ще поправити, щоб краще якість була. Так, це дійсно у нас СЗС 17. Далі СЗС 7. Ось таке. Так, надписів на цьому, до речі, немає, не знаю, чи це. Так, взагалі надписів жодних. Це під питанням. Потрібно порівняти з іншими ящиками. Або надписів немає. У нас СЗС 7. Далі СЗС 8. Так само надписів немає. Ось так виглядає. СЗС 8 нема надписів. СЗС 9. Є надпис, це правильний колір. Це воно. Далі СЗС 3. Є надпис, це оригінал. СЗС 23. Ось так виглядає. Правильний надпис. СЗС 21. Ну, правильно. СЗС 22. СЗС 20. СЗС 26. СЗС 24. СЗС 25. СЗС 15. Так, це 15. Далі СЗС 5. Так, далі. СЗС 16. Так. СЗС 8. Далі ЗС 7 я вже показував 100 разів на ютубі. ЗС 10. Так виглядає. ЗС 11. Ось така прозорість. ЗС 1. Ось така. Так, це ЗС 1. Далі ЗС 2. ЗС 3. ЗС 6.
ЖЗС-10. ЖЗС-19. Ну, так і є на ньому. От нашарування, зараз покажу тобі, що от ось таке. Так, ЖЗС-5. Це у нас ЖЗС-6. Так, далі ЖЗС-18. ЖЗС-9. ЖЗС-1. ЖЗС-12. Далі. ЖЗС-13. ЖЗС-17. Далі ЖЗС-3. ЖЗС-4. Далі ЖЗС-19, я вже 100 разів показую на ютубі. ЖЗС-20. ОС-6. Далі ОС-5. Скажіть надписи, ну видно. ОС-5. ЖЗ-10. ЖЗ-11. ЖЗ-12. ЖЗ-16. ЖЗ-17. ЖЗ-18. Далі ОС-11. Далі ОС-12. Далі ОС-13 у мене немає. Далі ОС-14. ОС-17. КС-10. КС-11, 13 і 14 у мене немає. Далі КС-15. Далі КС-17. КС-18. КС-19. Далі вже і КС-інфракрасне скло. І КС-1. І КС. Так, це 5. КС-5 підписано. І КС-6. КС-3. КС-7. КС-5. КС-14.
S7. S8. S15. S11. S13. Так, NS1. NS2. NS3. NS6. NS7. NS8. NS9. Нейтральна скорость. NS10. NS11. NS12. NS13. TS6. Темна скорость. Далі ТС-7. ТС-1. ТС-4. ТС-2. ТС-3. С11 безцвітне скло переводиться. БС12. БС3. БС4. БС5. БС6. БС7. ДС-8. ДС-10. ДС-14. ДС-15. І все це останнє. Так, ми всі показав, кожен його. Всім пока. Так, в кого будуть питання, чи хочете придбати будь-яке зі світлофільтрів, от наш сайт. Заходите і там можете придбати. Чи одне, чи декілька скелець світлофільтрів. От на сайті група. Товари, послуги, далі інші вимірювальні прилади, і далі оптичне скло, світлофільтри, оптика. І тут будь-яке зможете знайти, яке вам потрібне. Ну все. Всім пока.